величезний привіт, я вдячна всім, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я швиденько до чаю готуватиму ось такий досить простий пиріг на взбитих білках із додаванням кокосової стружки. У миску я собі ось вже відділила 6 білків. Причому білки у мене від таких достатньо середніх яєць. А якщо яйця будуть поменше, можна взяти і 7. І тепер у мене тут цукор, ваніль та сіль. Я це все перемішала і зараз почну збивати білки, поступово додаючи цукор. Збити мені потрібно до стану середніх піків, до абсолютної стабільності, що білки не випадають з миски. Збивати тут не потрібно, просто до середнього стану. Пару секунд до такої легкої піни я збила білки і починаю, як я вже казала, поступово додавати цукор. Все збиваючи. Стану я збила білкову цукрову суміш. В принципі, з вінчиків маса вже не спадає, але ще достатньо ось така вона. Ось так ще по мисочці рухається. Ну, якби, наприклад, для безе, то потрібно було б збивати ще далі. Але ми готуємо сьогодні кекс, тому на цьому етапі міксер можна прибирати, він нам більше не знадобиться. Собі просіяла муку сюди, ще я додала ложку розпушувача, все ще раз перемішаємо. І тепер частинами буду додавати до білків і щоразу буду акуратно все перемішувати лопаткою. Так, знизу вверх, ну подібно так, як на бисквіт, намагатися так впевненими більш-менш рухами, щоб мішати всю муку, аби не залишалося непромісу. Муку мішала, додаю сюди розтоплений та охолоджений маргарин. Звичайно, що можна замінити маргарин вершковим маслом, але я ось завжди подібну випічку додаю саме маргарин. Нічого страшного абсолютно не стається. І акуратно тепер знову ж таки потрібно все перемішати. Всі інгредієнти практично я вмішала, ось такої консистенції тісто, достатньо таке не густе, напевно, консистенції сметани. І далі на цьому етапі можна чогось сюди додати. Можна випікати вже так, без нічого, а можна чогось додати. Зюму, горіхів, сухофруктів, цукатів, будь-чого. Я сьогодні додам кокосову стружку. В мене небагато, буквально 30 грамів. Знову все перемішаю, щоб рівномірно стружка розподілилась по всьому тісту. Готово, я вже собі підготувала таку форму, я змастила її маргарином і тепер тісто переливаю у форму. Тісто переклала, форму ось так легка постукаю по столу, щоб тісто більш так менш у формі розійшлось. І все, відправляю розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 40 хвилин. Я вже дістала із духовки, як і казала, в мене він випікався 40 хвилин. Ось такий він виходить на розрізі, достатньо пухкий, м'якенький, майже, можна сказати, повітряний. Ось навіть розламаю шматочок, покажу структуру тіста, дуже м'якеньке. Ну, насправді, пиріг достатньо простий із самих звичайних продуктів, але виходить він досить смачний. Тому раджу спробувати приготувати. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.